Оперативникам Херсонського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України стало відомо, що двоє жителів обласного центру займаються незаконним продажем сигарет без марок акцизного податку. Поліцейські вилучили з незаконного обігу тютюнові вироби на понад 2 мільйони гривень. В ході оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що правопорушник періодично отримує товар в одному з відділень поштової доставки. В ході обшуків оперативники внутрішньої безпеки разом із слідчими та працівниками блоку превенції відділу номер 2 Херсонського районного управління поліції провели огляд гаражу, в результаті чого виявили та вилучили майже 72,5 тисячі пачок сигарок без акцизних марок. Нині за цим фактом розпочати кримінальне провадження за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. Це незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу в розмірі від 85 до 170 тисяч гривень з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Нині за цим фактом розпочати кримінальне провадження.